Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Кир'янова. Сьогодні будемо говорити про проведення всеукраїнського радіодиктанту у Дніпрі та приїзд Ади Роговцевої. Нагадую, наша прес-конференція прямо зараз транслюється наживо у Фейсбук на сторінці opentvmedia/відкритий. Долучайтесь до перегляду та обговорення. В гостях нашої студії сьогодні заступник керівника молодіжного центру Дніпра Карен Агаджанян. Доброго раночку. Та голова молодіжної ради Дніпра Дар'я Бичишина. Вітаю вас. Вітаю. У 2023 році цьогоріч радіодиктант Національної єдності вперше відбудеться у нову дату – 27 жовтня. Саме цього дня, згідно зі змінами до указу президента України, відтепер відзначатиметься День української писемності та мови. Знаємо, що у Дніпрі багато організовано заходів до цього дня. Що ж заплановано у місті? Пане Карен, вам слово. Взагалі, розуміючи те, що зараз дуже важливо все ж таки солов'їну передавати один одному, вивчати, розмовляти і так далі, і поглиблювати свої знання в українській, то, звичайно, що в такий день ми не можемо оминути і треба щось зробити. Всеукраїнський радіодиктант проходить вже традиційно, це, напевно, наймасштабніший флешмоб в історії України, який відбувається щорічно. Ми також в цьому приймаємо участь. В Дніпрі, враховуючи безпекову ситуацію, ми будемо робити і писати радіодиктант в укриттях. Одне з таких укриттів – це буде укриття Палацу дітей та юнацтва, де ми чекаємо багато людей, ми будемо писати там диктант. І другий захід в рамках міської програми «Українською, будь ласка», це приїзд шановної легенди українського кінематографу, театру і взагалі легенди України Ади Роговцевої, з якою можна буде поспілкуватися на станції метро «Вокзальна». Взагалі в супербезпеці на глибині 50 метрів. Вона розкаже дуже багато чого цікавого і взагалі зі своєї життєвої якоїсь історії, взагалі якісь вірші прочитає і так далі. Ну, тобто будуть такі два гарні потужних заходи. Як проводитиметься всеукраїнський радіодиктант цьогоріч у Дніпрі? Можливо, є якісь особливості, відмінності від минулих років і формат? Дуже все логічно і просто. Якщо взяти різницю, це найголовніше, це зміна дат. Тому що взагалі у нас релігійний календар трішки змінився. І враховуючи те, що День української мови та писемності, він також пов'язаний з датою Нестора Літописця, тому воно здвинулося також на 14 днів. А це, напевно, одна з таких. З іншого боку, хочу сказати, що в цьому році текст написала Катерина Калитко, це українська поетеса. І перекладачка. Авторка диктанту. Так. Вона написала текст цього диктанту сьогодні. І також найголовніше, напевно, в цей рік це людина, яка буде читати диктант, це актор театру та кіно Олексій Гнатковський, який зіграв Івана Довбуша у фільмі «Довбуш», який презентований був в цьому році. Мега просто великий збір і популярність здобув фільм. І актор такий, що хочеться почути. Тому він навіть в інтернеті анонсував вже, що він буде читати, і він так якось смішно анонсував, типу перекав'єркав трішечки свій голос, і воно навіть цікаво стало, як він буде читати. Але сподіваємося, що все пройде супер, це буде радіодиктант, тобто це буде по радіо транслюватися по всій країні. Є сподівання, є точна інформація, що військові навіть будуть приєднуватися, тому що радіо – частота України, українського радіо буде по всіх межах України. І навіть, я кажу, що в цьому році з-за кордону також будуть приєднуватися до всеукраїнського диктанту. От цікаве також питання, Дар'ю, до вас. Як це було в минулі роки? Скільки вдалося зібрати тих, хто писали диктант? Які були особливості його проведення? Так, минулого року, як і цього року, у нас буде проводитись, так би мовити, унікальна локація диктанту. Збирається наша амбітна молодь і також представники університету третього віку. І це другий рік, коли ми будемо писати саме в такому форматі. І насправді це дуже класно, аби поєднати саме різні вікові категорії, зібрати їх в одному місці і долучитися до масштабного заходу написання радіо диктанту. І чи багато було учасників минулоріч? Минулоріч, знову ж таки, як і цього року, ми збираємо 200 учасників, 100 представників нашої молоді і 100 представників університету третього віку.
збираємось в безпечному просторі, бо, на жаль, в сучасних умовах доводиться, але щоб не перериватися на повітряну тривогу, ми одразу будемо писати там, де це дійсно безпечно. Дякую. Карине, скажіть, чи багато помилок робили минулого року учасники за вашими спостереженнями і через який час вони змогли дізнатися результат? Треба зрозуміти, що радіодиктант – це не іспит, це в першу чергу перевірка своїх знань. Звичайно, є можливість відправити, скажімо так, комісії, яка сидить, перевіряє ті диктанти, але враховуючи масштаби, то текст диктанту одразу ж публікується, можна просто самому себе перевірити. Так, звичайно, люди роблять дуже багато помилок з одного боку, з іншого боку є люди, які стараються і трішки не встигають, або ще якісь помилки. Але головне в цьому всьому те, що кожна людина, яка тільки вчить, наприклад, мову, бо у нас, ми знаємо, на східних, в східних регіонах України трішки з тим важче, або, знаєте, може вже навчився розмовляти дуже гарно, але ще не навчився писати і перевіряти, і диктанти ж їх пишуть спеціально з якоюсь кав'єркою там, що за точно зробить. За новими правилами правопису так, зазвичай. Так, так, і якусь помилочку, щоб точно хтось допустив. Тому, звичайно, що люди роблять помилки, але ми ж знаємо самі прекрасно, що якщо нічого не робити, то і помилятися не будеш. Тому треба обов'язково робити, обов'язково треба помилятися, але тим краще буде з кожного разу і писатися, і говоритися українською. Дар'ю, враховуючи проведення минулих років, так, радіодиктантів, які поради ви можете дати учасникам? Ви особисто приймали участь в записанні? Так, минулого року приймала. І взагалі нас це вже традиційний диктант, не тільки радіодиктант, а й сам проєкт диктанту. Взагалі проводили його дуже багато разів. І найперша порада – це… Ну, не всі дійсно хочуть сюди прийти і долучитися до цього, але варто, ну, вже зараз і взагалі в житті усвідомлювати, що це дійсно важливо, і брати з собою друзів, не боятися приходити, не боятися зробити помилки, бо це саме такий проєкт, де можна вчитися тому ж правопису, тій же українській свідомості і взагалі долучатися до таких проєктів. Я б трішки додав, що це ж не іспит, і це не виглядає як в школі. Це дуже атмосферні заходи, це іноді дуже весело, це і музика грає на початку і в кінці, це і якісь гарні слова, і фотографії. От ми знаємо точно, що… Господи, чуть не впав. До нас прийдуть учасники університету третього віку, і ми знаємо, що вони приходять завжди в костюмах, вишиванках. Взагалі, в ці дні важливо одягти щось української ідентичності. Тому не згадуйте, як екзамен в школі, а це дійсно атмосферне свято. І це важливо взагалі зустрічати і писати диктант разом з великими компаніями. Хоча, звертаючись до тих, хто не може дойти кудись, то, звичайно, знаєте, що радіодиктант по радіо будуть віщати, тому ви можете спокійно і вдома написати, це не проблема. Ми закликаємо всіх доєднатися. А вже прийдете до нас в укриття, чи не будете їхати в машині по дорозі і хоча б в голові прокручувати ті слова, як їх писати, чи ви все ж таки вдома родиною сядете і напишете, все одно. Головне, приєднуйтесь, друзі, бо це дуже важливо, що сьогодні ми можемо і маємо такі можливості все ж таки разом провести такий унікальний флешмоб на всю країну. Дійсно. Дякую. Дар'я, вже Карен анонсував про приїзд Ади Роговцевої, справжньої легенди української, до нас у Дніпро. Розкажіть, будь ласка, як та хто може долучитись до цієї лекції, яку вона читатиме, і чи вільний вхід? Так, долучитися може взагалі будь-хто. У нас є 300 місць, але це не такі прям обмеження, бо метро велике і в метро доволі таки багато людей може долучитися. Ну там 300 сидячих місць, а стоячи можна сидіти. Легенду можна і стоячи послухати. Так, 100%. Так, вхід вільний. Тобто будь-хто може зайти в метро, ті люди, які потраплять до цього списку, зареєструються за Google-формою на сторінках Молодіжного центру Дніпра, на сторінках Департаменту молодіжної політики та національно-патріотичного виховання. Вони взагалі безкоштовно можуть пройти в метро і дійсно долучитися до неймовірного заходу, бо минулого року саме Ада Роговцева читала радіодиктант, а цього року вона вже у нас в Дніпрі. От які ми, знаєте, отак одразу на хвилі, так. Та
Цепляємо того, кого запросити у Дніпро. І дійсно треба зрозуміти, що Ада Миколаївна – це нереальна легенда України. І взагалі все життя вона присвятила театру, кіно. І почути її думки, почути її якісь меседжі щодо війни, щодо сьогоднішньої ситуації, її родини, почути від першої особи вірші в її виконанні – це щось буде неймовірне, тому ми запрошуємо виключно, не виключно, а всіх запрошуємо дніпрян, гості міста, завтра 16:00, станція метро Вокзальна, не зареєструйтесь, нічого страшного, будуть дівчата слідкувати прямо на вході, запрошувати, тому можете підійти до стійки реєстрації і пройти. Не пошкодуєте, якщо завітаєте. Дякуємо вам. В нашій студії також присутні майбутні журналісти. Будь ласка, якщо у вас є запитання, називайтесь і озвучуйте своє запитання нашим спікерам. Мікрофон передайте, будь ласка. Бо дуже важливо, щоб взагалі і молодь, і люди, які хочуть побачити Аду Миколаївну вживу, прийшли і відвідали. Надихнулись. Так, так. Так, це. Олександр Гладуш, студент ЖР-23.1. Скажіть, будь ласка, як ви обираєте гостей для запрошення? Тобто це якісь там інтереси молоді, якісь опитування? Тобто як проходить ця процедура обрання гостя? Дякую. Взагалі в цей раз ми, значить, обдзвонили десь приблизно, зробили такий список спочатку, у нас був брейншторм, зробили список, десь приблизно 10 великих таких особистостей до України. Обдзвонили деяких, споговорили, обдумали, ще раз зібралися, зрозуміло, у кого виходить, у кого не виходить. Дуже хочеться запрошувати частіше і більше людей. Але, на жаль, це не так легко робиться, але ми дуже вдячні команді Ади Миколаївни, що вони все ж таки погодились приїхати у Дніпро, бо всі розуміють, що Дніпро ближче до фронту, і тут не така ж безпекова ситуація сильна і потужна, але ми забезпечуємо станцію метро Вокзальна, в якій дуже безпечно. Тому так, це команда, яка сидить, обговорює, кого б запросити. Але скажу одразу, що на меті у нас в подальшому теж дуже багато ідей, кого запросити. І якщо, може, у глядачів відкритого будуть бажання когось зустрічі, пишіть, Молодіжний центр Дніпра, Молодіжна рада Дніпра, ми готові послухати ваші думки і когось наступного запросити, може, кого запропонуєте саме ви. Відповіли на ваше запитання? Карина, уточніть, будь ласка, хто ще був серед тих, кого хотіли запросити? Які ще категорії? Будь ласка. Можливо, ми в майбутньому побачимо їх у нашому місті. Може, Даша пригадає. Ну, точно знаю, що ми дзвонили, наприклад, Станіславу Боклану. Так, ми дуже хотіли, вели переговори, але, на жаль, там не вийшло по датах. Ми дзвонили деяким, на жаль, не можу казати прізвище, тому що деякі за кордоном, деякі, наприклад, мають великі гастролі, деякі по хворобі не можуть, деякі просто не хочуть їхати. Тобто бувають різні моменти, але ми щасливі, що до нас їде все ж таки Ада Миколаївна. Так, дякуємо вам. Будь ласка, ще запитання. Передавайте мікрофон, ставте запитання. Вітаю, мене звати Заблуда Мирослава, я студентка другого курсу. Ада Роговцева – це зірка мого дитинства, мені вже 18 років. Чи не вважаєте ви, що Ада Роговцева – це ось зірка, наприклад, 20+ років людей? Чи не хотіли б ви запросити когось з молоді, щоб залучити більше людей? Якщо ми запросимо Дантеса, то звичайно, чи там Дорофєєву, чи ще когось з популярних зірок, то звичайно, це теж буде зустріч, це теж буде цікаво. Але ми все ж таки хотіли запросити людину, яка до української мови, до української писемності і взагалі до цього всього має якесь таке, знаєте, дотичність набагато більшу. Я не хочу образити Дантеса, чи Дорофєєву, чи ще когось, але хочу сказати, що Ада Миколаївна – це, напевно, сьогодні топ номер один в Україні в цих питаннях. Може, Даша розкаже статистику, хто зареєструвався? Там дійсно покоління, ну, доросле зареєструвалося, так? Так, ну, насправді це доволі таки унікальна можливість поєднати різні вікові категорії, бо за реєстраціями ми дивилися, що це і дійсно підлітки, і вже люди похилого віку. Тобто нам вдалося залучити дуже велику цільову аудиторію, так. І мені здається,
здається, що пані Ада – це якраз такий приклад, який може надихнути як і молодь, так і вже людей похилого віку, які долучаються до цієї зустрічі. Тим паче в реєстрації зараз є пункт питання, тобто в реєстраційній формі можна зараз задати питання, на яке Ада Миколаївна відповість в рамках своєї моновистави. Клас. Будь ласка, ще запитання. Передавайте мікрофон. Просто хочеться побачити, і я думаю, ми це побачимо. Ми побачимо дійсно різні покоління в глядацькій залі. Дуже цікаво, яким чином ви розповсюджуєте інформацію саме про цей захід, крім того, що ви прийшли на телеканал. Дуже цікаво, яких заходів ви вжили і хто цим займається у вашій команді. Ну, взагалі, що в молодіжній раді, про що в молодіжному центрі, це великі потужні команди прес-центрів, які роблять все, що тільки можливо, для того, щоб цю інформацію усюди розповсюдити. Звичайно, що це соцмережі, звичайно, що це навіть дзвіночки в організації. Наприклад, просто взяли, подзвонили в університет третього віку, запросили, приходьте своїми вихованцями, а вони в них учасники, напевно, приходьте до нас. Так само ми розмовляємо з 14-ми керівниками органів студентського самоврядування, в тому числі і вашим Олександром, який очолює університет митної справи та фінансів, і інші університетські органи студентського самоврядування. Так? Ми шукаємо інфлюенсерів, просимо розповсюджувати в соцмережах, робити сторіси, публікувати публікації. Оце точно з мене журналіст дописи, вийшов. Так. Головне розуміти, що будь-які методи, вони завжди хороші. Навіть щось скандальне зробити, бо я бачив заголовки, Ада Миколаївна Роговцева запрошує дніпрян під землю. Навіть такі заголовки, вони вживаються, тому що це звертає увагу. Вам, журналістам майбутнім, точно цьому треба повчитися, бо це круто. Дякую. Ада Миколаївна запрошує під землю Дніпро. Так, ну. Бувають такі казуси, дякуємо вам. По темі радіодиктанту приїзду зірки легенди української є ще запитання до спікерів? Все? Немає? Все. Дякуємо вам дуже, що завітали. Бажаємо успішного проведення. Дякуємо, що організовуєте такі заходи у нашому місті і вкладаєте, робите внесок в нашу українську культуру. Дякуємо відкритому за те, що завжди дають можливість молоді мати таку гарну площадку для популяризації своїх заходів. Дякую. Нагадую, ми сьогодні говорили про проведення всеукраїнського радіодиктанту у Дніпрі та приїзд Ади Роговцевої. В гостях нашої студії були заступник керівника молодіжного центру Дніпра Карен Агаджанян, голова молодіжної ради Дніпра Дар'я Бачишина. Для вас працювала Тетяна Кирянова. Дивіться нас онлайн на сторінці Facebook opentvmedia.відкритий та читайте на сайті opentvmedia. Нагадую, телефон прес-центру 068 123 4854. Почуємось в ефірі.